Проєкт рішення зачитав начальник управління транспортного комплексу, зв'язку і телекомунікації Дмитро Попов. На засіданні були присутніми кілька містян, один з яких Микита Плеханов закликав членів виконкому не голосувати за підвищення цін на проїзд у електротранспорті. Якщо ми піднімаємо зараз проїзд, це не вирішує проблему в принципі. Це дає привід для чого? Ви вважаєте, що підняття проїзду, припустимо, з 3 гривень до 5 вирішить цю проблему і збитки підприємства вирівнюються? Один з членів виконкому Олександр Дем'янов говорить, рішення про підняття вартості проїзду економічно обґрунтоване і частково вирішить проблеми комунального підприємства «Миколаївелектротранс». Підприємство повинно жити. Чим менше ми дотуватимемо підприємство, тим більше буде випадків, котрі в нас буде, ми будемо по них жаліти. Коли сходять з рейок трамваї біля яхт-клубу, як ви вважаєте, у зв'язку з чим це? Через те, що у них зайві гроші є? Зрозумійте логіку, що зробити, якщо цих грошей не вистачає на утримання транспорту, обслуговування мереж і обслуговування ліній. Миколаївський міський голова Олександр Сенкевич говорить, дотування «Миколаївелектротрансу» з міського бюджету уникнути неможливо. Колеги, дивіться, дійсно, чи вирішиться ця проблема з підняттям цього тарифу? Ні, не вирішиться. Всі проблеми підприємства це не вирішить, взагалі ніяк не вирішить. Якщо ми не дамо так компенсацію, то ми все одно повинні будемо, як підприємство «Облтеплоенерго», шукати 36 мільйонів для того, щоб закрити їм ці борги. Директор комунального підприємства «Миколаївелектротранс» Володимир Євтушенко каже, підприємство нерентабельне, тому підвищення вартості проїзду – необхідний крок для функціонування цього виду транспорту. Багато запитують, чому ми робимо перерахунок пасажиропотоку. Тому що ми рахуємо не пасажиропотік, ми рахуємо від того, які прибутки йдуть від пасажиропотоку. А сама рентабельність за рахунок того, що за електроенергію, за рахунок того, що підвищується заробітна платня, прожитковий мінімум підвищився, витрати збільшилися, а прибуткової частини немає. Тобто прибуткова частина для підприємства для утримування тролейбусів і трамваїв становить на рік, на оці трамваї, які застаріли, на місяць, до 2 мільйонів їх утримування. До 2 мільйонів. А де ці гроші? З 16 членів виконкому 12 проголосували за, 4 – проти. Серед тих, хто не підтримав проєкт рішення – Олександр Садиков. Свою позицію пояснив так. Тому що підвищення проїзду на електротранспорті жодним чином не вирішує питання самого підприємства «Миколаївелектротранс». Тому що я вважаю, що на таких трамваях і тролейбусах, на яких возить електротранс, взагалі піднімати ціни – це безумство. Більш розумний підхід – це підприємство «Миколаївелектротранс» перевести на договірні обов'язки з міською радою, коли міська рада за виконану роботу, за перевезення там вагону кілометрів платить стільки-то – 150 мільйонів на рік. А далі міськрада сама регулює, який має бути тариф і наскільки це підприємство буде дотоване. Ми запитали, що з цього приводу думають містяни, які не належать до пільгових категорій населення, а отже платять за проїзд у електротранспорті. Я б взагалі пільги прибрав. Підвищують, значить так треба, я вважаю. Так ми ж з бюджету платимо їм. Ні, я проти. Маршрутками користуємось. Там 5 гривень давно вже. Поживемо, побачимо, як ставимось. Тої кількості членів виконавчого комітету, які підтримали цей проєкт, вистачило для прийняття рішення, яке офіційно стане чинним 25 жовтня цього року. Володимир Степанов, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Дякую.